Німеччина вжила обі понад 100 загиблих внаслідок сильних паводків. На заході країни стільки ж вважається зниклими безвісти. Ще вранці не могли знайти понад 1000 людей, бо в регіоні поганий мобільний зв'язок. Кілька населених пунктів залишаються в ізоляції. Туди гелікоптерами доставляють продукти харчування. Як люди пережили цю ніч? Наталя Фібріх докладніше. Велика вода не відступає. Повінь продовжує підмивати будинки. У місті Ерфштадт поблизу Кельна завалилося 3 будинки і частина старовинного мосту. Рятувальники як можуть прочісують місцевість. Що тут будуть нові жертви, майже ніхто не сумнівається. Тіла людей знаходять у затоплених підвалах власних будинків, коли вони намагаються врятувати своє майно. Дехто з місцевих жителів поволі повертаються до осель, пробираючись крізь підтоплення, грязюку і сміття. Думаю, найбільший шок стався, коли ми почали прибирати, коли зрозуміли, що нічого неможливо врятувати. В одному тільки селі Шульт із населенням 700 чоловік постраждала майже половина будівель. 6 будинків завалилися повністю. Люди тікали на дахи і інколи годинами чекали на допомогу. Врятувати їх на човнах вдавалося не завжди. Надто сильним був потік води. Тоді рятувальники діставалися на гелікоптерах. Від нашого кемпінга нічого не лишилося. Абсолютно все змило водою. Місто Альтенар перетворилося на острів, ізольований від зовнішнього світу. Туди на гелікоптерах доставляють продукти харчування. Найбільше постраждали райони в північній Рейн-Вестфалії та Райнланд-Пфальц. Там сьогодні оголосили жалобу. Рівень води у притоках Мозелю дуже повільно знижується. Принаймні одна обнадійлива новина посеред всього жаху. У регіоні досі перебої з електрикою, питною водою та мобільним зв'язком. Рідні не можуть додзвонитися один до одного. Люди передусім просять у рятувальників і журналістів пауербанки, підзарядити телефони. Помитися чи поїсти можуть не всі. Загальний обсяг втрат поки навіть не беруться оцінювати. Канцлерка Ангела Меркель починає спільну прес-конференцію із Джо Байденом із співчуття постраждалим і обіцяє швидку допомогу влади. Ви можете покластися на те, що всі урядові сили докладуть зусиль, щоб навіть за найважчих умов рятувати життя і відвертати небезпеку. Я вже обговорила з міністром фінансів, як ми можемо профінансувати відновлення зруйнованого майна. Оговтуються від повені німецькі сусіди. У Бельгії 9 загиблих. Зниклими безвісти вважають 4 рятувальників. Їхній човен перевернуло грязьовим потоком. Людей евакуйовують із підтоплених будинків. І не всі вони знають, чи зможуть туди повернутися. На щастя, я можу переночувати у сестри. Але мені сказали, що будинок може впасти і що нам треба звідси піти. А ось ця мешканка бельгійського містечка Енсіваль показує, як високо стояла вода, коли вона зрозуміла – треба тікати. Близько 16:00 от звідти почала прибувати вода. Ми з чоловіком ще встигли вивезти машину і швидко піднялися нагору. Але потім ми мусили тікати, вода прибувала дуже швидко і почала заливати будинок. 10 000 мешканців міста Мастрихт у Нідерландах закликали залишити оселі і перечекати стихійне лихо в безпечному місці. Рятувати людей допомагали солдати. Королівське подружжя особисто вирушило до затоплених районів. Затопило і окремі райони Люксембурга. У місті Ехтернах людей вивозили на човнах. Рятувати від повені не забували і чотирилапих. Стихійне лихо назвали повінню сторіччя. Із Німеччини Наталія Фібріх, Спецкор 2+2.